Підеревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти, раді зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спіль, ну чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, тому ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низенько, чи то ж ви доспіли?